У відкритті тонізуючих властивостей кави доленосну роль зіграли вівці. Ефіопські чобани звернули увагу на те, що коли отара ласує листям кавових дерев, тварини стають бадьорішими. Тоді пастухи спробували готувати напій. Спочатку з сирих зерен, а згодом почали їх висушувати та обжарювати. Італія – це перша країна, де каву зрозуміли і стали готувати. А у Запорізькій області кава стала поширювати ще 300 років тому. В архівних документах збереглась інформація щодо продовольчих поставок на Запорозьку Січ. Вагоме місце в них посідала і кава. У серпні 1686 року у Відні запорозький козак Юрій Кульчицький відкрив кав'ярню. Називалась вона під синьою пляшкою. Туди приходили дуже мало людей, бо вони ще не знали, що це за напій. І тоді Юрій Кульчицький вирішив в каву додати цукру і молока. Так з'явилась кава, кава по-віденськи. Однією з найпопулярніших кав'ярень Запоріжжя був заклад під назвою «Париж». Тут посмакувати напоєм збиралась і молодь міста, і богема, і інтелігенція. Це народна назва. То була кав'ярня під номером таким-то. А народ вирішив, що це буде Париж, і ми в Парижі пили каву. Париж в ці часи було недосяжно, і ми всі мріяли поїхати в Париж, і десь на Марсовому полі, чи десь ще випити філіжаночку кави, то мрія. Пані Валентина, як справжня поціновувачка кави, збирає рецепти приготування напою з різних країн. Сьогодні її колекція налічує понад 200 рецептів. Одним із них вона поділилась із нами. Це кава з чесником. Для її приготування нам знадобиться обсмажений на вершковому маслі чесник, мед, ваш улюблений сорт кави та вода. Валентина наголошує, цю каву не можна доводити до кипіння, інакше смак зіпсується. Особливість рецепту полягає в тому, що чесник зовсім не відчувається. Навпаки, підсилює смак кави і додає напою оригінальні нотки.